Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні безумовно буде така, тому що нашим гостем сьогодні стане дуже відома, поінформована і цікава людина, ну, яка вже не перший раз зі студії. І ви, якщо ви хоч трошки цікавитесь війною, ви не могли не чути це прізвище, тому що ця людина є одним з найбільших, найсистемніших українських волонтерів. Людина, яка конкретно в основному, ну, вона вже далеко не тільки артилерію займається, але тим не менше все-таки, напевно, більшість знають його і його благодійну організацію «Реактивна пошта» саме по тому, що ці люди працюють з українською артилерією, тому я його завжди називаю головний арт-волонтер країни. Тільки це не про арт, який мистецтво, а про артилерію. Все це про Павла Нарожного. Добрий день, пане Павло. Доброго вам дня. До речі, ти останнім часом такий медійний став. Я вже прям відчуваю, що прям така волонтерська зірка прийшла. Ну, я відчуваю якусь, як не знаю, свою відповідальність доносити людям інформацію. І я, ну, завжди кажу, якщо я щось там сказав неправильно на якомусь з ефірів, там поправляйте, я готов виправитись там і так далі. Я вважаю, я хожу по всім каналам. Деякі канали мені подобаються, деякі канали не подобаються. За весь час я відмову провів на один раз російському дощу. Да. А так я хожу і відповідаю, ну, на майже всі гості. І прямі, і непрямі, які завгодно питання. Супер. Ну, власне, тут я абсолютно розумію твій підхід, тому що, ну, волонтер – це все-таки про те, що ти маєш постійно донат, ну, отримувати гроші для того, щоб мати можливість. Тому, відповідно, ну, тут дійсно всі аудиторії важливі, хто там буде донатити, слава Богу. Тому прямо зараз, друзі, реактивна пошта, або зайдіть, будь ласка, на сторінку Павла в Фейсбуці, там завжди є всі реквізити. Це дуже важлива історія, тому що Павло займається, повторюся, ну, він багато чим займається, але от він займається дуже часто такими речами, як матеріально-технічне забезпечення тих красивих речей, про які ви читаєте теж. І повірте мені, це іноді набагато важливіше для війни, ніж навіть нова така штука. Тому що просто, якщо те, що у вас тебе є, на нього нема шин, або шарика підшипника, і воно стоїть там на приколі, то як би... Я правильно пояснюю специфіку? Абсолютно вірно, да. Відремонтувати, ну, завжди я такий приклад привожу. Купити нову гаубицу, там, 5 мільйонів доларів. Угу. Купити в неї якусь там резинову прокладку, яка заставить її працювати, 500 гривень, і вона починає стріляти. А до цього вона просто стоїть мертвим грузом. Таке бувало. От, власне кажучи. Ну, добре. То, якби, очевидно, здавалось би, я не сподіваюся вже речі після всіх цих моментів. Єдине, от, з таких загальних питань хотів тебе спитати, тому що я бачу і по своїх волонтерських проєктах, і по дуже багатьох інших, стали менше донатити, люди стали втомлюватися на що? Новий 2015 рік, чи що у нас відбувається? Да, донатить, скажімо так, з вулиці донатять набагато менше. Це абсолютний факт. Конкретно в нашому випадку ми працюємо системно. І ми системно працюємо як в допомозі армії, так і в роботі з меценатами. І більшість наших меценатів – це люди, які системно дають більш-менш одну і ту саму суму кожен місяць. Ну, там, отримав зарплату, там, я не знаю, якийсь там відсоток цієї зарплати віддав. Там, якийсь, може, інший прибуток і так далі. І тому у нас є така, ну, скажімо так, база, яку ми знаємо, що ми, ну, точно плюс-мінус отримаємо в цьому місяці, і ми можемо розраховувати на цих людей. Так, коли відбувається там якісь там, ну, я не знаю, там чергове бомбардування, якийсь там ракетний нальот, да, в цей момент починають йти донати. Так, народ дійсно втомився в якійсь мірі. Ну, це відчувається по цьому, коли є потік дрібних донатів, коли нема потока дрібних донатів. І це, ну, не тільки моя точка зору, багато хто з волонтерів про це кажуть, про це свідчить. Ну, я сподіваюся, що народ трішечки стане багатше і почне більше донатити. Можливо, український наступ, який ми очікуємо, всі очікують найближчим часом, якось цю ситуацію змінить. Ну, я просто постійно задаю це питання, бо в мене ж постійно волонтери тут в гостях. Просто, друзі, ті, хто нас слухає, дивиться, ви зрозумійте, будь ласка, ніхто не стає багатшим, нікому не стає легше, але зрозумійте. Ну, дуже багатьох речах наша держава як ніфіга не робила, так і не продовжує не робити. І якщо ми це з вами не зробимо, це ніхто не зробить. Ну, сорян, я розумію, що всі можуть сказати, да скільки ж можна, ну, а які у нас варіанти? У нас якийсь варіант? Хто ці шини купить, окрім Паші? Скажіть, будь ласка, хто їх це зробить? Ну, от я б хотів би сподіватися на нашу державу, що держава якась там почне щось робити. Але, ну, я бачу, що відбувається. Отримують величезну кількість нової зброї. Відновлюється зброя, з яких там складів вона піднімається, приїжджає радянська зброя з інших країн. Ну, що казати, коли до нас приїхали М777, вони приїхали чи з Іраку, ну, я не знаю, ну, куди напевно, з Афганістану, да. І вони були, ну, просто в пилюків характерно такі. І були в деяких випадках потріскані шини.
І ми міняли шини на М777, ну тому що їх нема на складах армійських, ну таких розмірів нема. А зараз у нас ну такий величезний зоопарк, є там і Ошкоші, і Камази, і Мази, і все це треба обслуговувати. І, на жаль, наша армія з цим ну, не справляється, скажімо прямо. Тобто у нас реально логістичний кошмар. Він кошмарний. Він і по запчастинам, і по боєприпасам. Ну, це, всі от вважають, що там є стандарт НАТО, там боєприпас 155-го калібра, воно так і є, але воно так і є на папері. Ну, тобто, грубо кажучи, самими старовинними боєприпасами, ну, той самий ПЗЩ-2000 стрільнути не може. Бо, ну, там, боєприпас, як всі снаряди себе уявляють, в нього є стаканчик, є оця нижня поверхня. Да. І в нього настільки великий тиск, що він може просто вибухнути в стволі, типу, він може зламатися. Ну, якщо брати самі старі боєприпаси, то він стріляє тільки більш новими. І таких прикладів багато. Тобто, цей логістичний кошмар, він уже є, там, скажімо, підрозділи, в яких є стрілкова зброя і радянська, і натівська. Може стріляти і кулемет Браунінг, і кулемет ПКМ, ну, тобто різні патрони, різні калібри. І це все треба якось розрулювати. І це ми, ну, така верхівка айсберга, яку ми бачимо. Насправді все там ще багато, ще складніше це все. І що з тим робить? В мене є рецепт. Я знаю, як це виправити цю ситуацію. Це треба, ну, в 17-му приблизно році, за часів, як то кажуть, злочинної влади, да? Злочинної панди, було дуже гарне рішення, яке мені сподобалось, особисто мені. Тоді на рівень бригади спускали бюджети. Ці бюджети і зараз є, але вони мікроскопічні. І смисл в тому, що начфін бригади, до нього приходить замкомандир з озброєння, каже, от я відправив заявку, там, ну, скажімо, запчастини для КАМАЗів, їх немає на складі, а давай ми їх купимо. І вони на рівні бригади їх закуповували. Да, там не можна це ж корупція. Це корупція. Мабуть, корупція там була якась. Але це було вирішення проблеми. Я розумію, що там може бути на цьому рівні корупція. Я розумію, коли йде закупівля там на 200 тисяч гривень, якийсь там ну, прапорщик умовний може там якісь 10 тисяч собі на кишеню покласти. Але це рішення проблеми. Це рішення важливої військової проблеми. Про це там навіть, от, блін, забуваю, як цього фінського воєначальника, який... Маннергейм? Да, він казав, що, типу, що військові закупівлі, вони дуже повільні, і бувають такі моменти, що поки пройшла ця військова закупівля, ця вже штука вже, вона просто не потрібна, поки вона доїхала до армії. Так само, ну, зараз баланс, да, типу, або ми втрачаємо, у нас є проблема з запчастинами там со всім іншим забезпеченням армії, або ми боремося з корупцією. Ну, я вважаю, що навіть я готов перехреститися і сказати, що да, я розумію, що на цьому рівні буде корупція, але зараз важливо вирішити цю військову проблему. Тобто, щоб не Міноборони закупала, а бригада напряму? Мова йде не про те, що бригада закупала, скажімо там, гаубицю, а щоб бригада могла закуповувати інструменти, запчастини. Угу, тобто угу. Дрібні закупівлі, відносно дрібні. Ну, щоб там мова йшла не про мільйони доларів, а мова йшла там, ну, я не знаю, про мільйони гривень. І це абсолютно реально. І я оцей трейд-офф, да, там, типу, я розумію, що там хтось щось вкраде, типу, ну, НАБУ, значить, виправить це колись, да, колись там знайде цього корупціонера, його посадять. НАБУ хіба має право по військовим працювати? Ну, хто у нас там корупцією займається? ДБР, так? Да, там типу. Тільки всього. Ну, якийсь орган уповноважений, да, є ж які органи, які це все робить. Але мені здається, що зараз оця проблема військова, вона важливіша за боротьбу з корупцією. А, до речі, з точки зору підходу, ну, от знову ж таки, ми отримуємо страшний зоопарк. Причому це стосується всього. Там да. Танки, там ББМ, арта, піхотне озброєння, ну от просто от, дуже багато різних цих. Я так розумію, що нас обрали такий підхід, що, грубо кажучи, стараються під один вид озброєння конкретну бригаду, і от вона вже там цим займається. Наприклад, умовно кажучи, ці займаються там панцергаубіця, ці там і панцергаубіця, і краби. Да. Ті там, типу, умовно, FH-70, ці там, умовно, там то-то, ну і так далі. І особливо збройну техніку, я так розумію, саме такий підхід, що ті отримують в основному там, ну ти зрозумів, коротше. Да, так, абсолютно вірно. Підхід, якщо мова йде про артилерійські бригади, то артилерійські бригади отримують один вид озброєння, але зоопарк тут не закінчується. Бо якщо в тебе є, ну там, скажімо, Хаймарс, чи там ПЗЩ-2000, чи там, скажімо, М777, до кожної одиниці такої зброї тобі потрібен паливозаправник, тобі треба боєприпасник. Я кажу про одиниці техніки, які буду обслуговувати. Тобі треба легковушка, яка буде возити там, ну, як мінімум, командира батареї. Тобі треба легковушка, там, яка буде евакуатором, бо когось може поранити, там, типу, хтось може захворіти, там, ножку підвернути, всяке буває. І це все і техніки, вона вся не уніфікована. Чому так? От у нас от, боєприпаси у нас возять зерновози. Це не секрет.
Як це відбувається? От є там, скажімо, артилерійська батарея. Неважливо, вона там в окремій артилерійській бригаді. Може, ти страшний секрет розказуєш, і Ганна Малер скаже, от дивіться, це от такі от, як Павло, ну вона не скаже, вона скаже, от такі от псевдоволонтери, які з 14-го року прикидаються, що вони допомагають армії, розкрили страшний секрет. Розікрали. Це називається в армії народне хозяйство. Як це все працює? От коли я або ти купуємо автомобіль, ми їх встановимо на облік. Так. І тобі або мені може прийти повістка, не тобі, а твоїй машині. Угу. І легковій машині, і вантажній. Легкові машини не так важливі, як вантажні машини на фронті. Більшість машин, які у нас є на облік в Україні, це зерновози. Тому що ми аграрна нація, ми всі... Аграрих. Аграрих, да. Арії-аграрії. Кого не помиєш, там сьогодні він програміст, а завтра... Да, завтра буряки сапати треба. Буряки сапати, картоплю рити, да. Бульбу закапувати чи откапувати. От. І у нас по кількості більше всього зерновозів. Зерновоз по формату він дуже підходить, він ну, не броский, в нього нічого помітного немає. І ці машини мобілізують в армію величезні кількості. Це МАЗи, це КАМАЗи, це в деяких випадках західна техніка, це МАНи. І такої техніки різношерстної, от в яку завгодно артилерійську частину зайди, там по-любому буде якийсь КАМАЗ. Де він там взявся, ну армія його ніколи не купувала. Тобто він прийшов з якогось, від якогось фермера його отримали. Вчора цей КАМАЗ зерно возив або там щось інше возив. Паливозаправники також це величезна проблема, їх величезна кількість потрібна. І тому є от одна частина видима, да, це озброєння. Там, скажімо, стоять гаубиці, да, їх можна вилізати одну бригаду, зробити, щоб вона вся була на одному озброєнні. Там. Ну, то саме, скажімо, 406-та бригада, вона вся на М777, отлично, да. Там, які у нас ще є бригади, там 55-та, там мішаніна, там деякі різні. 43-та – це краби і ПЦХ. 43-та – це PZH-2000, краби, піони. І піони, і краби, да. І піони, і краби, теж мішаніна, да. Тобто, що могли туди, то і напіхали, типу, так воно й вийшло. Але, да, стараються уніфіковувати. Загальні військові бригади, їх зазвичай пробують от зробити повністю, там, скажімо, британськими, чи повністю американськими бригадами. Не завжди виходить, але, ну, хоча б намагаються це зробити. Але, повторюсь, все одно залишається зоопарк із всієї цієї допоміжної техніки. Паливозаправників, БКшників, легковушок. Легковушки – це взагалі страшна історія. Ні, тобто, це там, ми навіть не піднімаємо. Навіть це... не близько не підходимо. У нас, якщо брати штатні машини в армію, то у нас все більш-менш однаково, там Л-200. Ну, це те, що закуповувалося офіційними шляхами. Або як отримувалося, як допомога, там, зазвичай ті Міцубісі. Але все одно там і УАЗи досі є на обліку. Буханки їздять іноді. І буханки, і все, що хочеш. І цей зоопарк, він проблематичний з усіх точок зору, з обслуговування, там, ну, да. Ти знаєш, як, де найпростіше знайти зараз тачку для армії? Легко, десь під Краматорськом, ці, от, знаєш, неозорі поля, де машини стоять, де без шансів на ремонт, друзі, просто, тому що ти поки до Дніпра його довезеш, там уже стоїть черга на 3 місяці наперед. Ну і ти рахуєш, типу, везти його в Краматорськ, туди, блін, де, камон. А бригада за це гроші не може дати, тому що вона каже, хлопці, ну... Нема. Повертаючись до питання, а от якби у бригади був бюджет, і ця машина стоїть на балансі, іде товариш там на ближайший СТО, робить дефіктовку, приходить до свого начвіна і каже, от в мене є там, ну, я не знаю, Міцубісі Пожера, його поремонтувати коштує 15 тисяч гривень, і типу начвін 15 тисяч гривень пішло на ближайший СТО, і машина працює. І це було б рішенням проблеми. Саме так працюють, от ми так працюємо. От до мене звертаються, кажуть, от машина поламалась, там, типу, ми своїми силами не можемо відремонтувати, є СТО, яке може все зробити. Ми оплачуємо це СТО. Ну, я зараз тим самим починаю займатися. Простіше реально відремонтувати те, що ти купив раніше, ніж реально купувати нову тачку. Хрін знає, звідки її везти, з Британії, там, потім ремонтувати, там, ой, господи, ну, я чесно. Я приведу простий приклад. У нас там у підопічних був, є Mitsubishi L200 17-го року, свіжа машина, нормально. 5 років. Хороша точила. L200, може, 20 років, от маслак, взагалі, без проблем. І, ну, так вийшло, стукнув двигун. Ну, то вони досі виясняють, чого він стукнув, двигун під заміну. Ми можемо довго виясняти, хто винен, чого там і так далі. Нової машини немає. Купили на розборки бушний двигун, 3,5 тисячі баксів поставили, і таким чином за 3,5 тисячі доларів ми отримали машину, яка коштує 20 тисяч доларів. Ну, ринкова ціна 18-20 такої машини. Не повірю, сьогодні ввечері, як завжди, почнемо збирати завтра, точніше, кошти. Так само ремонт ми фардець купили в третю штурмову, тепер ми будемо його ремонтувати на полторушку. Ну, все, як завжди. Класик. Ти розумієш, да? Ладно, вибачте, друзі, ми вже про такі речі пішли. Хоча, знову ж таки, от, мені здається, людям вже має бути зрозуміло, як працюють волонтери, як
це працює. Тому що дивіться, ну є великі, дуже великі волонтерські фонди. Понятно, у них своя специфіка. Але от коли там ти, грубо кажучи, ти один, чи там вас там двоє-троє, і ви отак працюєте. Ну от так ми працюємо, да, друзі, слухайте, буде зрозуміло. Ще про волонтерку, ще одне буквально одне питання хотів здати. Я завжди його задаю і ще раз задам. Понятне діло, що Міністерство оборони у нас зараз в основному працює, окей, навіть не там без критики, якщо говорити там по зброї, це їх, і це правильно, це їх головний там спеціалітет, так би мовити. Але от в плані логістики, мені от дуже цікаво просто зрозуміти, бо я що-то дуже багато починаю зустрічати критики вже навіть логістичних моментів української армії. Наскільки ти адекватно оцінюєш роботу Міноборони, чи ти знову скажеш, що треба от зробити, як ти кажеш, на бригадний рівень це опускати, і все буде ок, чи як, от поясни? Ми коли кажемо про яку логістику? Ну, банально, про паливо ми говорити не будемо, це є... Це дуже, да, тема. Не треба. ти розумієш, ти зробив такі вираз обличчя, що я вже не можу спитати, що ти маєш на увазі, не треба. Чому не треба? От був у нас корупційний скандал. Ці яйця, да, там незабвєнні. Там, яйця, яблука, там багато що. Да, там багато всього і так далі. От, да, от вчора спілкувався з військовими, ну там приїжджали наші там отримувати, ми там автолазню передавали. Приїжджали, вони спілкувалися і кажемо, ну як там зараз? Та зараз фрукти дають, там, типу, раніше каша була, значить, горохова якась гречана, типу, ну, що таке горохова, я не уявляю, що таке горохова гречана каша. Типу, ну, там, ну, як було... береш горох, засипаєш в гречку і... І горохова гречана каша. А зараз, каже, фрукти там, ну, якісно змінилася ця вся історія. Недаремно, да, гавкали? Недаремно нагавкали, да, якийсь той розголос, він дуже важливий. І я от в таких... моментах. Я вважаю, що розголос в закупівлях дуже важливий. Але я більш ніж впевнений, що у нас більше всіх корупційних скандалів було в паливі, в армії. Завжди. Ну, по-любому. Ну, тут, ну, така дуже тема цікава. Якісь соляри. Да. Чуть-чуть злив, танк і так поїде. А то, що ти там в дізель залив, і воно опять, як завжди, лягла машина, тому що там більше мочі п'яного йожика, ніж бенза, да? Тобто дізеля, да? Да. Ну, промолчим, да? Ця ситуація, вона була дуже проблематична на початку війни. Да, був там дізель ужасного. Окей, да, я бачу ситуацію виключно з точки зору, ну, нашої, скажімо так, елітної артилерії, да, тобто у нас там далекобійні, там важкі чоловіки, да. І вони, да, була така проблема на початку війни, а потім вона різко змінилася, десь приблизно в травні. Мабуть, це змінилося з отриманням західної артилерії, і, мабуть, союзники сказали: "А-та-та, типа, в нашу техніку лить тільки нормальний дізель". І тоді помінялися поставщики. Ну, щоб нікого не піарити, скажу, що нові поставщики прийшли. Як це сталося? Чому? Під чим тиском? Ну, факт є факт. І у наших проблем з паливом немає. Все окей. Зрозумів. Ну, коротше, я просто хочу зрозуміти твою загальну оцінку, наскільки українська логістика, вона росте от в цілому. І що особливо враховуючи цей зоопарк, про який ти говориш. Якщо оцінювати, вона стає краще, вона стає гірше. Ну, є якісь там рішення, нема? Чи все, як завжди, знову ж таки, на плечах таких, як ти? Наскільки я знаю, волонтерської там роботи небагато. Ну, тобто, немає якихось профільних волонтерів, які цим займалися. Наскільки я знаю, я логістикою напряму не займаюся. У нас є командування сил логістики. Ні, ну, ясен пень, що ти не ти сам не зробиш, звісно. Моя логістика, вона закінчується, ну, якщо з точки зору артилеристів, вони поїхали на складі забрали боєприпаси. І там то, що треба, там паливо, все інше, і перевезли. Тобто, як воно попадає на той склад, я не знаю. Ну і не маєш знати. І де той склад знаходиться, я теж не знаю. Правильно, ну, логістика. Да. І моя логістика, оця карусель, це називається карусель. Типу, коли поїхав, забрав, отак вони по колу майже цілодобово їздять, ці боєприпаси, там все інше возять. І от цією логістикою я займаюся. Якщо казати про логістику більш складну, це командування сил логістики, абсолютно точно відомо, що нас провалили впровадження софта натівського, якого там одне з було, значить, требувань і того самого, як сказати, реформов в ті самі пресловуті стандарти НАТО. І софта нормального роботаючого для логістики у нас немає. Може, ну, ця інформація приблизно пару місяців тому. Може, щось змінилося, але я в це не дуже вірю. В цілому, ну, я не можу сказати, що є якісь проблеми з логістикою. Все, що треба, все підвозять. Ну, нема такої ситуації, що там все дикі погано. Розриви, так? Да, що там розриви, що там місяць сидять, чогось чекають і так далі. Ну, ми ж не беремо до уваги дефіцит. Є просто такі речі, яких просто немає. Є норма просто там використання, і хоч ти вбийся, але ж більше снарядів тобі ніхто ж не народить, правда? Да. А росіяни?
Якщо порівняти їх логістику, що у них з тим? Ну, тут мені важко сказати. Ну, я ж, в мене немає доступу там до гурівської інформації. Ну, а з того, що ти чуєш, бо ти ж іноді більше, ніж гур чуєш, я думаю, і знаєш. Сподіваюсь, що ні. Іноді, коли я чую, що говорить гур, я маю великі сумніви з цього приводу, сорі. Скажімо так, гур говорить те, що треба говорити. Іноді треба промовчати, особливо, коли ще весь світ не знає, що це за документи з'являються піддагонівські. Ну, у нас вже, ну, про Падаляка я просто молчу, бо це понятно. Не будемо, так. Да. Але, вибач, зачем виходить речник Гура і починає говорити, це все російська Одеса. Ребят, ще Пентагон нічого не сказав, Держдеп нічого не сказав, ніхто нічого не сказав. Ну, уже Гур все знає одразу. То ти пам'ятаєш, у нас меседжі іноді такі вивалюють, що просто, ну, коли там ці дві пресловуті ракети впали в Польщу. І там, типу, це не наша ракета. Ну, я вибачаюся, я не хочу нікого критикувати. От, так от я про це і кажу. Да. От зачем ви ляпаєте язиком? Ну, нашо, да. Ну, сказали б, ми там проводимо розслідування, ми розберемося, там тралівалі. От там. Як це західні люди завжди роблять. Да, ми да, ведемо розслідування, поки що інформації нема, обов'язково вас повідомимо. Да. В відкритості до преси, туди-ди. Все. Ну, і таких месенджерів у нас, ну, мабуть, не, ну, нема у них, мабуть, якихось спеціалістів по цим комунікаціям, по піару, там, чорт його знає. Не, ну, Буданов у нас кожні два тижні інтерв'ю дає, великі, там, роздає, там. Да, все. Розказує багато. Ну, в Крим ми там, ти знаєш, що ми, ти не забудь, ми навесні зайдемо в Крим. Ти все пам'ятаєш, да? Ти в це віриш, до речі? Навесні точно не зайдемо. Якщо ми кажемо навесні, тут весни залишилось. Буданов, воно опять там кому. Я вже плутаюсь, він кому інтерв'ю дав, але от, ну, от буквально на днях. Знаєш, сказав. Як той мемчик, вранці там зустрічаємося на Вогнево-Васильківській, а в 17:30 ми в Ялті. Да? Ну, не будемо говорити, ну це нереально. Ну просто ну, піхота, вона повинна ножками зайти на ворожі позиції і їх утримувати, окопатися, там, зайняти їх, там, повинна підтягнутися логістика. І це все, ну я вибачаюсь, від наших позицій до Крима, там скільки, ну, кілометрів 30-140, десь так, може 150, не міряв. Ну, це якщо ми беремо там Орехово, наприклад, да, і найближча, ну, да, точка, там, області, ну, да. Скажімо, Джанкой, да, і до Джанкою ми ж ще там повинні пройти Каховку, там, Мелітополь, звільнити, ну, щоб дійти до Криму. Ну, місяць, мені здається, ну, ніяк нереальним. Це що, виходить, що Буданов не, щось не те каже? Да не може такого бути. Він же все знає, Паша, ну, погодься. Це ж... Я ціню виключно з точки зору реальності. Може, він щось знає таке, чого я не знаю. Вот, і може, я так завжди, да, кажу. Авіаносець, може, видали там і F-35 літаки, я ж не знаю. І зірку смерті. І зірку смерті. Бригада імені зірки смерті. Я в цій бригаді хочу служити, да. Буду в шоломі в модному ходити. Да. Джедай! Да, буде джедай Павло Нарожний. Це буде позивний такий. Павло джедай Нарожний. Ладно, вибачте за хіханьки-каханьки, просто я вже кожного разу це обговорюю, тому що просто дуже хочеться, друзі, щоб у вас було... Ну, скажімо так, росло обурення від того, що називається комунікаціями дуже багатьох наших державних органів. Слава Богу, здається, постійною гавканиною хоча б вдалося позакривати роти тим ублюдкам тупим з цивільної влади, які постійно коментували ракетні обстріли, наступи на Креміну, здравствуйте, товариш Гайдай, і так далі. Тому, кстати, як там, Креміну ми вже три рази взяли? Що ти, і що? Ну, от я просто хочу, щоб ви це розуміли, друзі, тому я постійно про це буду вам нагадувати. І тепер нарешті перейдемо до обговорення військових дій, будемо намагатися дуже осторожно говорити. Нарожно, осторожно, ну ви розумієте, да? А то опять Ганну Малер включать нам в новинах, і вона там почне розказувати, як нікому нічого не можна розказувати. Ну, окрім, напевно, інших людей, яким можна. Ну, то ладно. Наприклад, у нас прем'єр-міністр пан Шмигаль уже розказує, коли у нас буде контрнаступ. І ти такий думаєш. Тобто те, що у нас з зерном проблеми, що у нас половина країн Європи збирається закрити експорт української продукції, це нормік. Це Шмигаль не коментує. Зато контрнаступ прем'єр-міністр у нас має прокоментувати. І думаєш, може він Ганну Малер не слухає? Прям страшно представити. Ладно, вибачте, все не можу заспокоїтись. Коротше, повертаємося до бойових дій і до всього того, що Павло багато що знає, але мало вам розкаже. Я не буду задавати тупих питань, коли не почнеться контрнаступ. Я от спитаю так, всі бачать, ну, я думаю, особливо Київська, Дніпропетровська, Чернігівська, там область бачить підтоплення величезні. Тобто у нас паводок дуже великий від дощі. Це впливає, безумовно, в тому сенсі, що ми не можемо розпочати, поки не просохла земля. Так от питання таке, кому це на руку, нам чи їм? Тим більше ці дощі ще й близько не закінчуються. Ну, це на руку нам. І тут навіть трішечки не секрет. В тому, що ми отримуємо величезну кількість техніки. Так. Ну, той самий злив пентагоновський, всі бажаючі можуть подивитися, там така от величезна мапа, хто там куди що везе, там, і так далі.
От до мене, до нашого волонтерського благодійного організацію звернулася, ну не буду казати, яка військова частина, чим вона займається, дуже важлива військова частина, і попросили штабелер. Штабелер, хто не знає, це така штука. Я не знаю. На складах таке, на, ну як електрокара, є ручний штабелер. З якого піднімає вантажі? Тільки він ручний. А, я понял. Ну, типу, гідравліка там качають. А, це штабелер називається? Це називається штабелер, так. Да. Я думав, це домкрат електроелектронний чи електричний якось. Ні? От, ну, ми ж по бідності, ми ж відносно невелика волонтерська організація, ми невеличкими об'ємом коштів вирішуємо великі проблеми. Так. І от, ну, звернулися люди, розказують таку ситуацію. Ми отримуємо там дуже важливе обладнання, і воно приходить в ящиках, і цей ящик 10 солдат не можуть підняти. Йохани. 10. Ну, тобто, їм треба штабелів, щоб це обладнання там... Ну, хоч на вантажівку загрузить. Так, да, на вантажівку загрузить. Бо кажуть, ну, зараз це цирк, ну, там, типу, 20 чоловік якось там питаються щось якось підняти. Я просто, ну, це як ілюстрація до того, які об'єми зараз їдуть. Зараз. Не вчора, не завтра, вони зараз їдуть. А чого не в лютому, нічого не в березі? Значить, відповідно, відставання, да, у нас певне, як написано було в зливі Пентагона, да? Да, і чим далі відсунеться це наступ наш, а він, ну, я впевнений, що він буде, тим більше ми зможемо отримати техніки, тим краще ми зможемо підготуватися. Формуються нові військові частини. Кожен тиждень, ну, скажімо так, від термування цього наступу, це тиждень навчань, це тиждень нових знань, які злагодження. Там злагодження, да, це там зброя, яка доїде туди, куди вона повинна доїхати, це волонтерська допомога, яка дійде до військової частини, ну, яка не встигає там банально доїхати. І тому це нам на руку. Кожен тиждень – це плюс для нас. А він просто відтермінується, цей наступ. В тому самому Бахмуті, в той самій Авдіївці, під самим Мар'їнкою, під Вугледаром, іде планова утилізація росіян. Артилерія стріляє, знищує особовий склад, знищує там склади. Ну, це тактика, називається тактика тисячі порізів. Один «Хаймарс» не вб'є всіх росіян, але вони кожен день стріляють і кожен день знищують високовартісну техніку. І знищують їх в величезній кількості. Ну, ми теж несемо, на жаль, втрати. Так, да, ми теж несемо втрати. Але, повторюсь, в цей час для нас важливий. Осінь у нас зазвичай тепла. У нас до листопада місяця буває така ситуація, да, що там в трусах можна ходити. Так, да, тому нам це вигідно. Але ж, давай тоді скажемо і так, русня ж теж готується. Так, да, вона теж готується. І вони теж, до речі, як тобі здається, от те, що постійно говорять, ну, я не вірю в ніякий снарядний голод, там як голод, просто, ну, менше снарядів, але вони є, і я думаю, що вони зараз їх навіть можуть притримують для того, щоб було чим стріляти по нашим наступаючим військам. На логіка в цих словах є, так, да, вони можуть притримувати, вони зараз почали використовувати більше авіацію, і це факт. Оце мене дуже непокоїть. Так, да, це нас дуже непокоїть, і не тільки мене, всіх причесних. Каби причетних. Ці? Каб, так, да, це плануюча бомба, це печальна історія, на жаль. Але для неї є рецепт, як її знищити. Це ППО. Ну, Петріот, так. Да. Да, це в першу чергу Петріот, бо зараз виходить так, що вони прекрасно знають межу дії нашої існуючої систем ППО. І вони, якщо заходять в цю межу дії, ну там на якийсь деякий короткий період часу, там на, ну, може, до одної хвилини вони залітають, розвертають, стріляють, скидають бомби і уходять. Тому нам потрібна ППО, яка зможе кошмарити цих авіаторів на відстані кілометрів 100 від лінії фронту. Тобто, щоб вони не могли закидувати зараз кабами. Як... Да, кабам, і не тільки кабами. Ну, от, вони використовують цю техніку кабрування, вона називається. Ну, то отак злетів і отак. Да. І там, типу, неприцільно там закидав там на кілометрів на 2-3 за лінією зіткнення, кудись воно там впаде, щось когось там вб'є. І наші використовують таку. На жаль. Да, бо інших варіантів немає, бо немає високоточної зброї, там ракети і так далі. А як же каби, які нам обіцяли GDM? GDM у нас є, і по словам товариша Ігната, пана Ігната, вони активно використовуються. Є момент, для того, щоб їх використовувати, треба переобладнати літаки. Бо просто з літака, з існуючого, з Міг-29, його не так, ну, його неможливо скинути. А сушки? Я думаю, що там мова йти буде про Міг-29. І будуть, і якщо сходить із цієї логіки Міг-29, то означає, що бомби невеличкі, ну, до 100 кілограм. Так чекай, ну, Міг – це ж винищувач. З нього зараз стріляють ракетами. Там я розумію, одна справа ракета зовсім інша бомба. Я вибачаю, з нього стріляють хармами. Харм теж, ну, типу. Ну, харм — це ракета, а це авіабомба. Все-таки. Це плануюча авіабомба. Так, я розумію, але все одно це ж все-таки не для винищувача історія. Вона скидується з пілона. Так, а чому не я вибачаюсь, не Су-25? Окей, ладно, пусть буде Су-25, во-первых, Су-25, він банально застарілий. Ну, та пофіг, зате він потягне її. Окей, ладно. Штурмовик є, що таки, це штурмовик, а не винищувач. Не суть важливо, Су-25, Міг-29, ну, пілона, Су-27, да, я розумію, з пілона скидують, ну, смисл в тому, що цей літак треба переобладнати, і це час.
Ну, тобто кожен літак треба переобладнати, який цю бомбу буде використовувати. Треба, щоб під'їхали ті самі ППО, щоб прикривати. Насправді ще все складніше. Крок номер один – це знищить ворожу ППО. Ну, звісно. Щоб вони не збивали наші літаки, які підходять. Чим ми і займаємося зараз. Да, чим займається далекобійна артилерія? Нищить ППО. Треба знищити РЕБи. Чому? Тому що РЕБи глушать GPS. І тоді цей GDM теж. І цей GDM, ну, я вибачаюсь, він може летіти не зовсім точно. Ну, да, він долетить, він десь впаде, типу, ну, це вже вся, ну, не той калінкор. Не той калінкор. Тобто підготовчий етап треба пройти. Знищить РЕБ, знищить ППО, встановить наше ППО, яке буде збивати ворожі винищувачі, а після того цими джедамами закидувати. Я більш ніж впевнений, що зараз його не використовують масово, саме з цих причин. Ну, тобто... Слухай, а чи це не ризик? Ну, умовно, той же Петріот, про який сьогодні, от буквально, коли ми записуємо це інтерв'ю, оголосили, що вже там німці нам Петріот передали, і цей, боже, Айріс-Т передали ще один. Чи це не ризик ставити його на фронті прямо? Тобто, ну, там, не прямо там 2 кілометри від фронту, ну, умовно, там 30-40-50 кілометрів. Це ж все-таки зона досяжності і кабів, і ракет, ну, і чого там тільки... коли кажуть каби... В нього теоретична максимальна дальність 70 кілометрів. Ну так. Це теоретично. Але що це означає? Це означає, що літак повинен йти на максимальній висоті. Чим вище йде літак, тим легше його збити. Тобто він не буде летіти там на висоті там, 7-10 кілометрів, щоб кидати цю бомбу. Він буде летіти на висоті там 1-2 кілометри. Це означає, що дальність у нього буде кілометрів 10-15 за лінію фронту. Тобто він кілометрів за 15 до лінії фронту нашої кидає? Да. Вона планує і розвертається, і тікає назад. Дальність Петріота 180 кілометрів. До 150. Ну, окей, хай буде 150. Це означає те, що якщо він стоїть на... Це граничні, на предільні. Ну, реально 100-120, давай так чесно, щоб так... Ну, хорошо, 120. Він стоїть на відстані, скажімо, 40 кілометрів від лінії фронту. Вже небезпечно. І, це де не реактивка дістане. Торнадо дістане. По-перше, ми знаємо, що відбувається з лінії фронту. Ага. Знаємо ми це завдяки космічній розвідці. У нас є наші супутники, у нас є пентагонівські супутники. Так. У нас є РЕБ, який так само може збивати з шляху там ракети і так далі. Ну, каби точно може. Каби точно може. 100%. Хоча це велика проблема, і нам нема чим їх збивати. Ми можемо збивати каби середньої дальності ППО. Ну, це, по суті, планує. Це літак, цей кап. Да, він летить швидше літака, бо він планує, падає. Але його теж можна ну, да, теоретично збити. Це не ракета, в нього нема, ну, його нічого, крім гравітації, вперед не тягне. Да. Це як планер. Ну, да. Ну, тобто, збити це не така велика проблема. Тільки... Збити його можна. Ну, тобто, що це означає? Що стоїть Петріот, біля нього стоїть якась інша система середньої дальності. Ну, та сама радянська ОСА, наприклад, суто теоретично. Не досліджував, глибоко не копав. Це такі дуже теоретичні мої думки. Це означає, що його використовувати можна в безпосередній дальності від фронту. Я більш ніж впевнений, що він буде в якійсь мірі так використовуватися. Бо прикривати Петріо там Київ, ну, смисла небагато насправді, скажімо прямо. Не треба об'єктове ППО використовувати, а об'єктове ППО там, не знаю, Краталь. Да. Чому не об'єктове ППО, до речі, французьке. Да, да. Теж хороший там, дуже варіант. Ну, Айріс-Т, окей, воно. Всі вже знають, що воно тут стоїть, тому яка... Це вже не секрет, так. Да. Це вже Залужний виклав відео про це, як воно працює, тому да, можна... Так, НАСАМС у нас виклали відео і сказали, що більше 100 целей вже збили цим НАСАМСом. Ну, чудово. Оце більш об'єктове ППО, хай собі тут як об'єктове. Тобто, я просто для чого це говорю? Бо от буквально вчора на стрімі я кажу, от Петріоти прибігають. Ну, понятно, оце на Київ поставлять, а хлопчикам на фронт не дадуть. Ну, це тупорила зрада починається. Це для вас, тупі зрадофіли, вам пане Павло Нарожний пояснив, як, скоріш за все, іде буде використовуватися Петріот. Щоб не було, оце опять тільки Київ свій прикривають. Ну, воно ж так, ти думаєш, так не говорять уже? Прости, господи, ко мені кожен день приходять коменти, невміняємі товариші, там... Ладно, не будемо про печально. Ну, це просто, знаєте, одна справа там ставитись там якось там не так до влади, до Зеленського, ще до когось. Ну давайте ж не будемо дебілами, які будуть думати, що наші військові просто придурки і не знають, як використовувати цю зброю. Знають. Ну, тут є момент, що рішення такого порядку, вони приймаються в генштабі.
Конечно, тобто, тільки... якщо хтось каже, що типу, там наших там кинуть без ППО, без ну, це плівок в лицо Залужному, ми скажемо. Особисто. І шапталі. Да. Як керівнику Генштабу, безпосередньо, нагадаю, до речі. Не Залужний, а керівник Генштабу, а шептала. Два різних у нас є. У нас раніше був головнокомандуючий, він був керівник штабу. Зараз розділили. Це одна з реформ НАТО, до речі. Ну, американський підхід, кстати. Американський підхід. Є об'єднані штаби, є там, а є цей Лойдость. Ну, хоча у нас це не зовсім одне і те саме. Ладно, менше з тим не буде. Кстати, скоро не буде Марка Мілі. Прості господі, скоро не буде Байдена з великою ймовірністю. Ну там ж вибори у них на нас. Ні, да ну при чому тут? Я маю на увазі, то вибори там чи це півтора роки, це ж дуже ну, довго. Я маю на увазі, у них зовсім скоро ротація військового керівництва в Америці. Там з 19-го року їх призначали, і Марк Мілі йде відставку, іде відставку керівник сукупутки. Там там якраз буде велика зараз ексченч, типу військового керівництва. Це насправді хорошо. Ну, тобто, завжди перестановки це гарно. Ну, тобто, приходить людина з новим підхідом, щось там міняє, там, і тому подібне. Ну, от у нас був Муженко, да, був після Муженка дуже невдалий пасажир, як його... Таран. Таран, прості господи. Ні, Хамчак, Таран. Хамчак і Таран, да. Ну, ну що один, що другий, от я там з одним великим артилеристом казав, говорить, я про нього нічого не можу сказати. Типу, от я, ну, тому що він нічим не запам'ятався в армії. А потім прийшов Залужний, який сказав, я наслідую практики Муженка, там, 22 лютого він фотографію з ним повісив, да, там, да, типу, да. В Фейсбуці, там, ну і так далі. Типу. І ця, як назвати, да, передача досвіду, передача так. Знань, вона дуже важлива. Я більш ніж впевнений, що і Залужний коли ж піде, він не може все життя бути. Ні, ну, та я думаю, що піде, звісно, да. ну, навряд чи до кінця бойових дій активних. Ну, я думаю, що ні, ну колись-то він ж його змінять. Я просто кажу, що зміни в армії, вони дуже хороші. Ну, от я просто в різних військових частинах бачив, як там приходить там камбриг, уходить камбриг. І це і приход, це був позитивний момент, і уход. Ну, не завжди, от не в усіх. Тут не я всіх, тобі прям да. кучу можу назвати. Ні, я не хочу різні. Цей срач починати. Ти ж без мене знаєш. Як знаю, так. Да. Бувають хороші офіцери, бувають погані офіцери. Але я кажу, що це зміни, це нам завжди на добре. Ну, окей, я ж не буду з тобою дискутувати. Це твій підхід, ти на ньому маєш повне право. Я скажімо так, я розумію, що теоретично ти правий. Практично не завжди ти правий, я би так сказав. Ні, я абсолютно впевнений, що бувають частні ситуації, коли прийшов там мудак, і цей мудак зробив все по-мудачному. Да. ти просто описав армійський правил. Так я прекрасно це знаю. Прийшов мудак і зробив все по-мудачному. Зараз, якщо нас військові дивляться, вони такі... Плаче, да. Ну, нарешті це хтось сказав, да. Ну, це ж цього ж мудака, колись в кінці-кінці він десь кудись далі піде, да, його замінить нормальний офіцер. Ну, я кажу, що це зміни, вони, ну, це буддійський, мабуть, підхід, що все хорошо, ну, далі. Я буду так і писати, волонтер-буддист полонорожний. Ладно, ну, а тепер давай з приводу, звичайно, ми там не будемо розкривати ніяких там військових таємниць і так далі. Де там, хто буде наступати, ми теж це зразу підкреслюємо. Ми не буду ці прізвища з Ютуба і єдиного телефону називати, ви самі можете вести там етих військових експертів, прости господі, кожен день викладають. Але я до чого веду? Ну, наскільки ти вважаєш, блін, знову таки погане питання, наскільки ми готові до контрнаступу? На 90% Арестович сказав, все відомо. Паш, коли кажуть, наскільки ми готові, це означає те, що той, хто дасть відповідь на це питання, в нього знання рівня Залужного. Ой, я таких людей, я вибачаюся, з Залужним ніколи навіть не зустрічався. Ну, я просто, знаєш, дивишся, там військовий експерт, який-то там полковник, там, який там уже в відставці з 2000 якогось там року, і ти думаєш, ти ж скільки треба мати сміливості, щоб сказати, щоб ляпати язиком такі речі, а вони ляпають. І сотні тисяч дебілів це дивляться. Дебіли, які сидять там, наприклад, в тих так званих журналістських каналах, це показують. І всім хорошо, всім весело. Я от більш-менш знаю ситуацію в військових частинах. Я навіть не можу сказати, наскільки ця підопічна моя військова частина готова. Бо що ти не маєш права, тому що я не знаю цієї інформації. Я не знаю. Ну, я не знаю, скільки у них боєприпасів на складах. Я не знаю, якби знав, ти б сказав? Я б не сказав. Ну, я не знаю, скільки у них палива. Я в деяких, в більшості випадків, я навіть не знаю, де вони знаходяться. Як це не смішно. Ну, ти знаєш, де у них ППД, там, де у них склад, понятно. Да. А де там яка підрозділ, звідки ти це можеш знати? А де цей підрозділ розташований, де вони сидять? Та я откуда знаю, типу, ну... Да. А люди, от, які беруть на себе таку сміливість, сказати, ми готові на 90%, як так, прості господі? Ну, Арестович, це взагалі, я не бачу сенсу це обговорювати. Я, знаєш, ну, давай так скажемо.
Наскільки, бо от, знову ж таки, ми не знаємо, наскільки там правдива інформація в цих пентагонівських документах. Я так розумію, що воно дійсно дуже розбавлено, десь да, десь ні. Але знову ж таки, хто це зробив, на якому етапі, ми не знаємо. Ну, просто за твоїми враженнями, наскільки все це йде по плану, от те, що відбувається зараз і на фронті, і в плані підготовки. Наскільки це дійсно от, нагадує якийсь великий план наш, взагалі, от, там ще з умовного грудня, що от вони розіб'ють лоб, ми цей час підготуємося, та-та-та, і їх... Ну, якби я не займався армією, якби я не був волонтером і дивився виключно публічну інформацію, в мене були б сумніви. В мене б все виглядало як, ну, якісь такі, щось Метання, відбувається, да. Щось, якісь танки кудись їдуть і так далі. Оскільки я як волонтер і маю доступ, ну, до деяких, не можу сказати, що в мене там доступ до держтаємниці, там, ну, я знаю, які там військові частини формуються. Ну, бо мені вони пишуть заявки там на допомогу. Я їм задаю питання, ну, понятно, а що у вас на озброєнні? Вони кажуть, ну, чому? Тому що я не можу їм допомогти, не знаючи, що у них на озброєнні. І якби я цього не знав, ну, в мене були б якісь сумніви, мабуть. Оскільки я знаю, що відбувається, знаю, в якому темпі вони готуються, знаю, як вони переміщаються, можу сказати, да, це виглядає як частина великого плану. Угу. Ну, це от дуже точний, от в IT, от, оскільки я працюю в IT, дуже часто це називається «собрати всіх в одну велику таку команду і погнати всіх вперед». Бо це дуже складний процес підготовки до такого наступу. Це, ну, в якійсь мірі управляємий хаос. Тобто не може Залужний там відслідкувати, що робить там командир якоїсь там загальновійськової бригади. І немає. І немає це робити. І на якомусь там низовому рівні щось може бути хорошо, щось може бути погано. Може десь хтось там когось, може якийсь там офіцер б'є солдат в Нацгвардії, як це відбувається. Ой, опять це іскандал, да. Ну вже. Може хтось там якийсь прапорщик щось вкрав, там, я не знаю. Може там хтось десь там у когось... Набухався. Все застрілився, всяке буває. Це величезним. От я простий такий приклад приведу. От ми колись сиділи з замком Бріга, зампобоєм, зампо бойової підготовки. Це самий досвідчений офіцер бригади. Зазвичай це людина вже така близька там до, яка повоювала вже хорошо там. І він мені навів простий приклад. Коли відбувається величезне переміщення військових частин згідно бойового уставу, є норма гибелі людей особового складу. До 2% може загинути просто при переміщенні військ. І це і по натівських стандартах. І по натівських стандартах, ну, я точну цифру не знаю, але там теж якась норма є. Типу, це вважається нормальним. Десь хтось під машину потрапив, десь хтось захворів, там серце там не витримало і так далі. А ми кажемо, що от наступ – це, ну, величезний план, величезних масштабів. І я бачу його там. Якийсь, може, там 0,5% цього. Ти стоїш біля слона і бачиш тільки кончик хвоста. Так, да. І це виглядає як слон, який біжить, такий, який він не пристосований, щоб бігати, да? Але він біжить. Ну, тобто, от, ну, прямо вперед біжить. Отак це виглядає. Я прям просто згадую, хто ж ти з американських генералів, доволі, до речі, відомих таких, говорив, чи не Бредлі? Ну, не буду, я не впевнений, що Бредлі, але казав дуже класну фразу, що, типу, любителі дивляться на... Типу тактику війни, а професіонали на логістику. Саме розумієш? Так. І да. Тому мене, я чому от тебе і питаю, тому що ти як людина, яка дуже багато займаєшся, ну, не логістикою, а саме маттехчастиною, мені здається, ти якраз маєш шанс побачити трошки більше, ніж кончик хвоста. Саме так. Так. Да. От всі, ну, там, недавно я написав пост на Фейсбуці, що значить, що дрони не можуть замінити артилерію. Мені прийшли там знатоки великі. Накидали, і почали розказувати, це. Що там про дрони, що ти нічого не збираєш в артилерії. Дурак, там, да. Там в коментах сидять полковники артилерії, да, там, ну, вони, понятно, під правильними іменами, типу, і вони просто дають посилання там, на бойові устави, там, типу, да. Ну, і розвалюють там всю, значить, ту саму. Ну, я до чого. Кому це цікаво, господи? І тут з'являється якийсь там, ну, реальний солдат, він сидить реально в окопі. Каже, я за копа все бачу. Ну, як ти можеш із окопа все бачити? Ну, ну ти, да, ти молодець, ти герой, ти воюєш, ти там стріляєш, там, ти кожен день ризикуєш своїм життям. Але є момент, ти ж не знаєш, скільки сьогодні вистрілили хаймарсів, наприклад, скільки вони зробили пострілів. Ти не знаєш, що в 3 кілометрах від тебе повернули. Да, ти не знаєш, скільки сьогодні там бомб скинули тих самих джедамовських, да, скільки стрільнули там хармов. Ти не знаєш, і я цього не знаю. Ну, це знає, типу, саме високе там військове керівництво. І казати, що ти все знаєш, ну, це смішно. Ми можемо оперувати тільки тим, що нам доносить відкритих даних Генштаб. Те, що нам там, ну, я не знаю, там повітряні війська, той самий шановний Гнат каже, да, тобто дуже розумна людина, там один із кращих, мабуть, прес-офіцерів, які є в нашій армії. Ну, кстати, да, він норм. Да.
Да, він реально нормою там дуже чітко все розповідає. І саме головне, що він чітко дозує інформацію і чітко розкладує те, що треба знати. Да. Ну, да. Відволіклись трішечки. Так от, людина із окопа, вона бачить тільки свій окоп, все. І не можна, сидячи в окопі, приймати якісь стратегічні рішення. Да, я теж, ну, я не в окопі, я не біля цієї гаубиці, але я знаю, ну, скільки там, скажімо, там шин протерли, коли везли снаряди. А це дуже, до речі, цікаво. Нормальні розвідки, друзі. От справді їх цікавить не стільки там якісь там суперсекретні інформації, бо по таких побічних речах можна набагато більше дізнатися. І ви здивуєтесь, за якою інформацією часто полює розвідка. Це саме так. От ми, ну, це благодійна організація, в якій я засновник, ми зараз, ну, там, змінюємо формат, розширяємося. Да? І до нас прийшли нові люди, які там, ну, там, в Фейсбуці працюють, там, за відповідь, за комунікацію. А можна ми напишемо, скільки покришок і в яку бригаду? Я кажу, не можна. Ні за яких умов. Ніколи не можна це писати. Це дуже важлива інформація. Скільки ми забезпечили, скільки передали там, і так далі. Бо, Бо кількість, ну, якщо хтось не зрозумів, кількість шин, кількість одиниць там озброєння чи якоїсь маттехніки, значить, стільки етік, значить, стільки арти, сідаєш, пум-пум-пум-пум, порахував, і ти все вже знаєш. Ну, плюс-мінус, да, там похибка буде, відсотків. Але да. Більш-менш інформація буде зрозуміла. Ну, коротше, в будь-якому разі, тобто наш контрнаступ буде, це очевидно, до цього все йде. Ти оптиміст, реаліст чи песиміст в плані його результатів? Я оптиміст. Ну, це ти так для тому, що так це, чи дійсно так думаєш? Давай чесно скажу. Ну, дивись, якби я не був оптимістом, я не був би волонтером. От скажімо прямо. Бо я бачу, як волонтер в своїй діяльності багато всяких какашек. Ну, по-іншому це не назвеш. Ну, так, да? І типа, є. Бо я займаюся чим? Вирішенням проблем. І мені дзвонять і розказують про ці проблеми. Але якби я не був оптимістом в нашій армії, да, я навіть ці проблеми навіть не технічні. Це проблеми там і з спілкування з офіцерами, там, той там того когось послав, цей там з кимось не договорився. Ну, у нас до смішного доходить, що там є одна військова частина, є два підрозділи. І в них однакові потреби. І, ну, я другому кажу, а ваш той підрозділ там замовив то-то і то-то. Тому нічого не давати, він там то-то, такой плохой, то-то. Спокійно, хлопці, я говорю, я ваші розборки не лізу, значить. Типу. Ой, як це знайомо. Да, я знайомо, і тому налью, хочете обіжайтесь, хочете не обіжайтесь, ну я з всіма працюю. Типу, бо я допомагаю не офіцерам, я допомагаю не солдатам, я допомагаю армії. Ну, звичайно. Да. Ну, тут ключове розуміння, бо більшість волонтерів, вони допомагають конкретним солдатам. Людям, да. Да, вони допомагають куму, свату, сестрі, брату. І це теж ок. Да, типа, і, ну, є системні там організації, ну, той самий там «Повернись живим», той самий там, хто там, ну, багато прикладів є. Вони просто на самому високому рівні наливають щось там. Я нахожусь десь посередині. Угу. Я не на самому високому рівні, я десь посередині, да, тобто я не на рівні солдат-офіцерів і не на рівні генштабу, скажімо так. Тобто я ближче до людей. Тобто ти систему бачиш як найкраще, насправді. Так, да, я спілкуюся з солдатами, з офіцерами, я оптиміст. Чому я оптиміст? Стриманий оптиміст. Я стриманий оптиміст. Я не вважаю, що у нас все космічно класно. Проблем в армії дофіга, дуже багато. Ну, тобто на кожному шляху там є проблеми. Але якби я не бачив зусиль цих людей, щоб вирішити ці проблеми, що вони, да, вони розуміють, що вони є, да, вони кудись там рухаються, да, там вони щось вирішують. Якщо б я побачив там в очах офіцера, що типу, да, воно мені не треба, ваша це допомога, типу, йдіть гуляйте. Тобто я бачу мотивованих, оптимістичних офіцерів, з якими мені, як людині не військовій, я ж сам в армії не служив, мені з ними приємно спілкуватися. Це такі, ну, сучасні європейські люди. Які сучасні, здатні забезпечити результат. Так. Да. Які не просто здатні, вони забезпечують результат. Ну, коли, ну, я там спілкую, ну, ладно, ми не будемо казати про Хаймарса, це космос, там, і так далі, це там найкращі артилерісти армії, там, і так далі. В середній рівень візьмемо гаубичників, ну, тобто ствольників, які стріляють кожен день в грязіще по пояс. Це буквально. Гинуть. Гинуть, да. От, ну, от я ходив в Шалімова до нашого офіцера, який лежить поранений, там, ну, це, ну, зрелище не для слабонервних, це Шалімова, ну, там, де багато, скажімо, людей без кінцівок, там, і так далі. Ну, я... Мені важко туди ходити. От. І це люди, які, ну, безпосередньо, ну, на передньому краї вони воюють. І я бачу там мотивованих, розумних людей. І я приходжу до цього офіцера, якого, я вибачаюсь, ноги немає. Ну, нога є, брешу. Мінна там травма. Мінно-вибухова травма. Вибухова травма. І він каже, я тут соскучився, я хочу на фронт, я хочу воювати. Ну, тобто,
Ми йому кажемо, ну тобі ще там, ну, півроку реально там відновлюватись, там, і так далі. Я тут не можу, там, ну і так далі. Я бачу цих людей, я бачу їх мотивацію воювати. І вони на різних рівнях знаходяться. Вони знаходяться як на самому низовому, це там командир гармати, так і на рівні там полковника. Я там, ну той самий Шевчук, да, там з ним спілкувався багато. І різні всякі люди. Вони мотивовані. Якщо б я цього не бачив, якщо я бачив пофігізм, сказав, ладно, нахер я закриваю цю всю волонтерку тяну і додому спати. Ой, хотілося б, звісно, ще окремо обговорити питання от якості солдата, але це, напевно, якось іншим разом. Сьогодні у нас такий більш-менш оптимістичний ефір вийшов, слава Богу. Ну, це Паша, це треба знати Пашу, ну, відповідно. Дякую тобі дуже за розмову, дякую за твою роботу. Удачі тобі, нагадую, Павло Нарожний, реактивна пошта. Заходьте, будь ласка, на Фейсбук. Та просто ведіть реактивна пошта, зразу видасть всі реквізити, на які ви можете допомагати цьому дуже ефективному волонтеру і його друзям. Дякую, побачимось, почуємось.